Мої вітання всім. 9 день вересня на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся у головному інформаційному випуску дня. Тож, далі про таке. Проти об'єднання, блокування ініціативи громад, дорожній довгобуд, багатостраждальна об'їзна. Без змін тече зі стелі. Рік роботи, звіт голови РДА. Перша медична допомога, інструктаж Червоного Хреста, оцінні хандра, поради психологів, завершальний концерт, турне угорського гурту. У Мукачівському міськрайонному суді 9 вересня розглядали справу щодо бійців правого сектору. Під час розгляду почався безлад, гомін, штовханина та літаючі горщики із квітами. У судовому залі засідання щодо справи бійців правого сектору, яких підозрюють у Мукачівській стрілянині, почалася штовханина, що переросла у крики. Це сталося, коли захисник подав до суду клопотання про зміну запобіжного заходу для 4 утримуваних. Після клопотання судді і прокурори вийшли із залу і нічого не пояснили. Активісти штовхалися із поліцією і вимагали конкретного рішення. Судді повернулися і перенесли суд на 21 вересня. Після цього всіх вирішили вивести, залишити тільки підсудних, силовиків, прокурорів і суддів. В одного із активістів під час Мукачівського суду у справі правого сектору стався напад епілепсії. Активісту у військовій формі ще на початку судового засідання стало зле прямо у залі суду. Бійця шпиталізували. Під час нічного патрулювання у Мукачеві полісмени виявили у хлопця наркотики. Цієї ночі між будинками на вулиці Недицеї патрульні помітили підозрілого чоловіка. Поліцейські розпитали про його перебування у пізню пору доби на вулиці та зауважили, що співрозмовник помітно нервує, а його поведінка сильно змінилася. Запідозривши, що у чоловіка можуть бути речі чи предмети, обіг яких заборонено, полісмени провели поверхневу перевірку, під час якої виявили у жителя Мукачева згорток фольги із речовиною зеленого кольору, таблетку рожевого кольору, порошкоподібну речовину такого ж кольору і ємність із білим порошком. На місце викликали слідчо-оперативну групу, яка з'ясовує походження вилучених речовин. Власники розкішних автомобілів Закарпаття сплатили у бюджет майже 2,5 мільйони гривень. Протягом січня-серпня цього року платники транспортного податку сплатили до місцевого бюджету 2 мільйони 354 тисячі гривень. Варто зазначити, що сплату транспортного податку для окремих марок автомобілів запроваджено із 1 січня минулого року. У 2015-му платниками транспортного податку були власники легкових автомобілів, зареєстрованих в Україні, вік яких не більше 5 років та об'єм двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів. У 2016 році оподатковують легкові автомобілі, із року випуску яких минуло не більше 5 років, та середня ринкова вартість яких становить понад 750 розмірів мінімальної заробітної плати. Що стосується ставки податку, то вона не змінилася і становить 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль із розрахунку на календарний рік. Проти об'єднання. Жителі кількох сіл Хущини обурені. Голова ОДА Закарпаття досі не дає позитивного висновку створення об'єднаної територіальної громади із центром у Нижньому селищі. Люди переконані, Геннадій Москаль навмисно блокує ініціативу громад, адже не хоче втрачати важелі впливу як політичного, так і фінансового. Лише 150 тисяч гривень цього року виділили на ремонт доріг в селі Копашново. Вистачило цих коштів на відновлення дорожнього покриття лише 1 кілометру автошляху. Решта вкрита ямами та вибоїнами. Ситуацію змінити можна, каже голова села. Єдиний шлях – об'єднатися з сусідніми селами. Коли був прийнятий закон на рівні держави про добровільне об'єднання територіальних громад, ми повірили в цей закон, люди підтримали, вивчили цю проблему, сходили з керівниками закладів, у нас є вже де брати приклад, у об'єднані громади, які є в Тячівському районі, користі бачимо багато. Вдалий досвід громад, які скористались своїм правом об'єднатись, показує, що коштів у місцевих бюджетах побільшало. В плані інфраструктури ми бачимо, що ми можемо об'єднати зусилля громади. Ми знаємо, який тягар на наші плечі лягає, але це все можна робити. До цього часу проведення газифікації села проходило за кошти селян, проведення заміни електроопор проходило за кошти селян. Ну, якщо це держава все кладе на плечі жителів,
Ми готові до цього. З ініціативою об'єднатись виступила громада Нижнього селища ще торік. Проаналізувавши усі за і проти, люди вирішили, в такій об'єднаній громаді господарювати та розвивати село буде набагато простіше. Подивившися, як люди розпочали свою роботу і як вони зараз не мають ніяких проблем з фінансуванням. Іде прямі субвенції, йдуть на об'єднану громаду, минуючи обласну адміністрацію, минуючи районну адміністрацію, кошти йдуть напряму з Міністерства фінансів, йдуть напряму в об'єднану громаду. Хоч роботу з підготовки до об'єднання люди провели колосальну, та, як виявилось, в такій ініціативі селян зраділи не всі. Ми почали цю роботу згідно законодавства про децентралізацію влади, про об'єднання громад. Ми розпочали роботу. На сьогоднішній день ми вже третій раз подаємо у облдержадміністрацію всі документи згідно чинного законодавства, згідно закону України про добровільне об'єднання. Усі зустрічі з головою ОДА закінчились безрезультатно. Згоду на добровільне об'єднання губернатор поки не дав. Чому так, у селян свої висновки. Кошти, чого вони нас не відпускають? Кошти мимо них будуть йти з Києва прямо нам на громаду. Значить, не будуть попадати в кишені чиновників. Ми виконали всі вимоги закону, ми виконали всі вимоги методики щодо об'єднання громад. Тобто ми поступаємо тільки закон. Ми маємо майже 90% підтримки населення у наших громадах. Хоча це не обов'язково, але це є факт. Це є підписи, це є сесії, це є обговорення. Ми пройшли перед тим, як прийти до рішення, ми перемолотили майже все. Ми мали зустрічі з фінансистами, економістами, були поїздки в Ільхівецьку та Тячівську громади. Чергова зустріч з Геннадієм Москалем, яка відбулася у четвер, знову закінчилась нічим. Тож цілком можливо, своє право на добровільне об'єднання люди будуть відстоювати вже іншими методами. На Закарпатті СБУ викрила схему, за якою посадовець узаконював нелегальну деревину. Служба безпеки України спільно з прокуратурою викрила оборудку, за якою посадовець одного із підрозділів регіонального Держлісгоспу систематично видавав документи про нібито легальне придбання у лісгоспі незаконно заготовленої деревини. Факти передачі чиновникам таких документів задокументували правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження. Дорожній довгобуд. У Берегові кілька років поспіль питання об'їзної дороги так і не зрушило з місця. Автотраса, що повинна була б розвантажити місто та скоротити шлях до КПП «Лужанка», зведена заледве на 10%. Це з урахуванням підготовчих робіт. Яка доля короткого шляху зараз, дізнаєтеся далі. Аби врятувати історичну частину Берегова, вирішили побудувати альтернативний об'їзд. Для цього було виділено кілька мільйонів та багато часу. Однак ось цей бетонний шляхопровід – єдине, чого домоглися зробити. Шляхопровід, який перетинає вулицю Мочалівську, звели досить швидко. Адже тоді будівництво об'їзної дороги було в пріоритеті. Паралельно розпочали і підготовку ділянки, де повинна пролягати нова автострада. Позаяк угорці форсованими темпами облаштували під'їзну інфраструктуру до кордону. Зі свого боку, Україна теж зобов'язалася покращити рівень дорожньої мережі. От тільки гарна ідея традиційно розбилася об невтішну реальність. З угорського Ексімбанку, угорський Ексімбанк, приїжджали фахівці, і вони готові були профінансувати будівництво цієї дороги, з певними умовами, що будувати будуть угорські організації, так далі. Потрібні були гарантії уряду. На жаль, на той час, ще, по-моєму, уряд Януковича був, таких гарантій не було їм надано, і ця справа не зрушила з місця. Відсутність коштів та липкі руки чиновників – головні причини гальмування відновлення проекту. Минулого року угорська сторона навіть запропонувала власну допомогу, аби швидше привести дорогу до відповідних стандартів. Однак вже постмайданний Кабмін теж відмовив партнерам. Відтоді ні фінансування, ані натяків на старт роботи. Певна частина проекту була зроблена, тобто там мости через залізницю і прочі розрівня дорога. Але на сьогоднішній день це питання досить гостро знову виникло, тому що угорці підвели вже свої автостради сюди до кордону, а з нашого боку
суттєвих зрушень немає, немає коштів під це. Вони так само, наскільки мені відомо, готові профінансувати, але просять певні гарантії. Однак в місті не припиняють вірити, що об'їзд все ж таки добудують, навіть попри бюрократичні труднощі. Керівництво Берегова продовжує працювати в цьому напрямку. Власники сільськогосподарських угідь не надто поспішають передавати свої землі для того, щоб там побудували берегівську об'їзну. Натомість нещодавно розробили програму компенсації, яка передбачає грошове відшкодування для тих, хто позбавляється своїх ділянок. А от ті, хто надалі буде гальмувати видачу землі, її будуть відбирати за законом. Будівництво дороги – надважливе завдання для міста, крім розвантаження трафіку. Це ще й врятує історичні пам'ятки. В першу чергу – горбатий кам'яний міст та давній католицький костел. Втім, коли це станеться – питання часу. Уже вкотре до редакції М-студіо звернулися мешканці будинку номер 22 на вулиці Окружній у Мукачеві. Люди обурені. Їх скарги на рахунок аварійного стану даху роками ігнорують і ІТВ «Сервіс Плюс», і управління міського господарства міськвиконкому. Востаннє знімальна група виїжджала на виклик у середині січня. Минуло більше півроку. Що змінилося, бачила на власні очі Ірина Ковальчук. Знімальна група знову на виклику за адресою Окружна, 22. Мешканці п'ятиповерхівки зібралися біля будинку, аби розповісти про наболіле. Наш дом построїли в 1963 году. З цього времени ще ні одного капітального ремонту не було. Заливає наш дом водою. Крыша очень дырявая. В подъезде постоянно сами делаем даже ремонт, и белим, и красим, все. Но на следующий год то же самое. Кухня течет крыша, и в коридоре у нас вся обвалилась и над 64-й квартирой, и над 61-й квартирой, и над 63-й квартирой. У нас крыша течет годами, и никто ничего. Я и сама ее уже крыла этим толью, покрывала. А что толку? Если еще год подождут они... то и к нам потечет. Водяной стояк течет у нас, да, я три раза говорила мастеру, что никто не идет, не выясняет. Люди показали, что на даху уже ростуть дерева. На будинку кусты ростуть, просто деревья цели. Женщина 48-й квартиры, я к ней ходила, ее дома нету. Пошла, заявление написала, чтобы ей срезали дерево. И они сказали, не дай бог резать, потому что крышу нарушим. Подъезды все четыре, если подняться, все текут, все страшные, в ужасном состоянии. Ну і, відповідно, квартири. Під'їзди, східні клітки та квартири на останніх поверхах будинку у жахливому стані. Криша протікає, і тому мокне криша і сипеться штукатурка вже всюди. Вже пройшло сюди, вже і на кухні, із-за того, що не роблять кришу. Воно все промикає. А ми своїми силами ніяк не зробимо. І ЖЕК ми платимо постійно, у нас задовженості ніякої нету. Плохо тим, що я не можу в спальні жити, взагалі в спальні там жити не можу. Шкаф, де стояв, текло, всі речі затекли, перетече, почало от недавно течі над колонкою, от ці дощі були. Боюсь, що вдруг в колонку вода попаде, зарветься колонка. У січні цього року телефоном зв'язувалися з тодішнім керівництвом ІТВ «Сервіс Плюс», що обслуговує мікрорайон Черемшина, аби з'ясувати, чому не ремонтують будинки. Одразу пояснили, отриманий житловий фонд у спадок від ЖЕКів у жахливому стані, тож відремонтувати одразу всі будинки не в змозі. Крім того, заборгованість мешканців будинку номер 22 за послуги 14 тисяч гривень станом на 1 січня. У вівторок була сесія, затвердили зміни в бюджет. Уже відповідно, а далі буде наповнення цієї програми. От, і мною надіслано лист в ратушу. То, що треба капітальну заміну робити. Тодішній очільник ІТВ «Сервіс Плюс» запевнив, будинок номер 22 на вулиці Окружній включили до списку на капітальний ремонт. Та вже минуло 8 місяців, а віз і нині там. Куди тільки не зверталися зі скаргами обурені мешканці багатоповерхівки. Обіцяють, правда, обіцяють. Но в якому году це зроблять, не обіцяють. Да, говорять, до кінця року. А якого року? Ми обращалися вже багато років. Еще когда наш был народный депутат Федев Евген Теодорович, он говорил, что наш дом поставили, первый уже стоит наш, на капитальный ремонт. И мы все надеялись, что нам все же сделают ремонт, но так как то одни уходят, другие приходят, и вот за сколько лет, уже много лет, нам все обещают, но пока что еще воз и ныне там. Я звертався в управління міського господарства по поводу нашого дому, і прийшла мені відповідь із управління міського господарства, що там рішенням 11-ї сесії
від 28 квітня. Виділено 30 тисяч на наш будинок для технічної документації. Я звернувся до депутатів міської ради, було засідання комісії депутатської, і там вирішили, да, що виділили на 22 і на 24 будинки по 30 тисяч на технічну документацію, щоб зробити. Ну, не знаю, скільки то буде тягнутися. Мешканці багатоповерхівки занепокоєні, що і цього року не встигнуть її відремонтувати. А відповідальність за аварійний стан будинків перекладають на міську раду. Справді, підняли Житловий кодекс України, який діє ще з 1983 року, згідно статті 15 пункти 2 і 3. Виконавчі комітети районних, міських, районних у містах, рад народних депутатів у межах і в порядку, встановлених законодавством, керують житловим господарством, забезпечують належний технічний стан, капітальний і поточний ремонт житлового фонду, що є у віданні ради, та здійснюють управління житловим фондом місцевих рад. Цієї осені продукти знову подорожчають. В основному ріст цін на хліб, муку, яйця і м'ясо експерти пояснюють підвищенням вартості українського зерна. Асоціація виробників молока вже повідомила про ріст вартості молочних продуктів на 15-20%, посилаючись на знецінення гривні і ріст закупівельних цін на молоко. Хлібобулочні вироби та борошно піднімуться у ціні на 10%. Укрхлібпром пояснює це ростом цін на зерно. По цій же причині майже на третину в Україні подорожчують яйця і м'ясо. Ну і восени традиційно очікується здорожчання овочів у зв'язку із приходом холодів. Єдиний продукт, який має стати трохи дешевшим – це гречка. Прогнозується падіння ціни на 2-4 гривні. Відзвітував про результати за рік роботи голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. У актовій залі Чинодіївського будинку культури селищні голови та депутати райради заслухали звіт, обговорили наболілі питання та намітили плани на майбутнє. Відвідали захід представники ЗМІ, не виключення і наші журналісти. Чого досягли за рік та що ще не вдалося і чому, розкаже Ірина Ковальчук. Сергій Гайдай зібрав сільських і селищних голів, районних депутатів та журналістів, аби відзвітувати про рік роботи. За кошти державного бюджету відремонтують об'єкти освіти та відновлять стратегічні напрямки доріг району. Обава Чабин, ділок. І ми робимо дорогу Санова, Яблунова, як то там вона звучить, не пам'ятаю точно. Ну, в общем, ми робимо 3 дороги і одну кришу, 2 мільйони гривень. Это деньги не районные. Почали реалізацію проекту відновлення дороги, яка сполучатиме два райони – Мукачівський та Перечинський, вартість якого сягає понад 37 мільйонів гривень. Це складно, тому що є закон, є багато обмежень, є на сьогоднішній день проект на кошторис на документації на дорогу Кольчина-Кузнятівці, але немає зовсім документації від Тростяниці вже Перечинський район. Це раз. Второй момент. Мы столкнулись с тем, и с Олей Васильевной уже проговаривали, выезжали на место, с тем, что дорогу сделали, не согласовав, в первую очередь, с ней направление, и там возникли нюансы определенные. Будет эта дорога, пойдет поток туристов. Пойдет поток туристов, будуть стоять заправки, будуть розкриватися нові якісь кошти. Люди почнуть тратити гроші, туристи. На потреби району передали 2 автівки. Одну з них отримали в безоплатне користування на потреби охорони здоров'я. Іншу віддали для працівників управління соціального захисту населення, які обслуговують 88 населених пунктів району. Момент використовується для виїзду інспекторів по обстеженню сімей, які потребують допомоги у вигляді субсидій, тобто виникають справи, які потребують виїзду мобільної комісії. Також автомобіль використовується для швидкого реагування по факту насильства у неблагополучних сім'ях. Якщо наводити приклади, то раніше інспекторами за тиждень об'їжджалося на маршрутних таксі, рейсах, автобусних сполученнях об'їжджалося приблизно 15-20 сімей, то на даний момент
до 60 сімей за один виїзд. Попередньо домовлено про допомогу з боку Міністерства охорони здоров'я щодо придбання автівки, обладнаної флюорографом, вартість якої близько 4 мільйонів гривень для діагностування туберкульозу. Говорили і про проблеми – фінансування ДНЗ, які передали на баланс управління освіти, а гроші з бюджету на їх утримання не виділили. Крім того, чимало скарг і щодо харчування. К сожалению, мы ограничены постановами Кабмина, например, там, вот по тендерам. Была проведена беседа, отказался от тендера поставщик, и объявили новый тендер, то бишь приходится вручную. Розвивати інфраструктуру, дбати про екологію, приваблювати інвесторів, створювати нові робочі місця, допомагати дітям та всім, хто потребує цього. Одним словом, є над чим працювати, каже очільник РДА. Заборонили нічний продаж алкоголю і в Рахові. Відповідне рішення ухвалено на засіданні виконкому Рахівської міської ради. Члени виконавчого комітету, враховуючи численні скарги містян, заборонили з 10 вересня по 31 грудня торгівлю алкогольними, слабоалкогольними напоями і пивом із 23 до 5 години ранку. А власників закладів торгівлі зобов'язано забезпечити наявність інформаційних табличок про заборону роздрібної торгівлі алкоголю. Ще півсотні закарпатських дітей – учасників АТО відпочиватимуть в Угорщині. 50 дітей із родин учасників антитерористичної операції, у тому числі загиблих військовослужбовців, відпочиватимуть в угорському місті Балатонфельдвар із 9 по 16 вересня. Більше про те, що чекає відпочивальників там, у сюжеті. Маленький Тарас вже не вперше їде за кордон на відпочинок разом з друзями. Його батько загинув в зоні АТО. Спільне горе дітей неабияк згуртувало. Я відпочивав в Болгарії, в Венгрії. В Одесі мені там дуже сподобалось. Хлопці та дівчата з родин учасників АТО, у тому числі загиблих військовослужбовців, в Угорщині відпочиватимуть вже не вперше. Побачити нову країну, що там, і з друзями гуляти, там відпочивати. Для цих дітей взагалі є травмою ця війна, для них вони безпосередньо причетні до цієї війни. Я дуже надіюся і рада буду, що діти трошки відпочинуть. Це культурна буде програма, яка покаже їм і їх об'єднає, і їхні, деяких їхні гори, да, яких що багатьох немає тат, а багатьох тати воюють, вони один з одним обміняються і поспілкуються. На школярів чекають екскурсії історичними та архітектурними пам'ятками та знайомство з традиціями країни-сусідки. Це робота нашої організації спільно із Центром надання допомоги учасникам АТО при Закарпатській ОДА та української діаспори в Угорщині. Це п'ята відправка за цей сезон. У травні ми перший раз відправили дітей на Балатон. Потім у нас була відправка дітей до Праги, Болгарії. І ще одна відправка буде із середини вересня у Хорватію. Посприяло подорожі і угорське консульство. В короткі строки діти отримали всі необхідні документи для виїзду за кордон. Ми вважаємо, що ці діти переживають всі страхи війни. Їхні батьки воюють, помирають. І щонайменше, що ми можемо зробити для них, прийняти на відпочинок. Від подорожі діти чекають нових вражень. Дорослі ж, які будуть супроводжувати маленьких відпочивальників, сподіваються, така мандрівка піде дітям на користь. І вони отримують багато позитивних емоцій. Ужгородського хірурга, який рятував життя бійців, в АТО запросили працювати у Міністерство охорони здоров'я. Олександр Данилюк вирушив до Києва, аби поділитися досвідом із організації медичної допомоги на фронті. Про це у соцмережі повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Олександр буде допомагати нам у напрямку медицини АТО. Він краще, як ніхто інший, знає, як важливо розвивати в Україні військову медицину. Кожен український боєць має отримувати таку ж допомогу, як і боєць у таких країнах, як Франція, Великобританія чи США, зазначила міністр. Відзначимо, Олександр Данилюк врятував не одне життя на передовій у складі медичної роти 128-ї бригади та пройшов Дебальцеве. Щорічно у другу неділю вересня у світі відзначається День першої медичної допомоги. З цього приводу в Ужгороді тренери та інструктори Червоного Хреста провели безкоштовну акцію для населення. Кожен громадянин мав шанс дізнатися та потренуватися, надавати першу медичну допомогу та вимірювати артеріальний тиск. З репортажем наші кореспонденти. У Всесвітній день першої медичної допомоги представники Червоного Хреста показують громадянам, як потрібно правильно надавати першу медичну допомогу. У пригоді стають муляжі та власні навички. Таким чином усі охочі мають змогу навчитися, як правильно робити штучне дихання та масаж серця. Мусите убезпечити в першу чергу себе, тобто на ротову порожнину накладаєте якийсь платочок, ставите їх на ротову порожнину, відводите голову.
Добре, я на це. Тепер запрокинути має. Так, запрокинуєте, тримаєте рукою чоло, закриваєте носові ходи, відводите підборіддя і робите максимально глибокий вдох. Є один, і ще раз. Є. Охочих освоїти чи пригадати методи медичної допомоги чимало. Кожен усвідомлює, що у відповідальний момент від готовності та знань може залежати життя людини. Сьогодні я дізнався, як надавати цю медичну допомогу. Це дуже важливо, тому що я хотів це навчитися робити вже давно. Пересічні також мають змогу виміряти артеріальний тиск та навчитися і самим, як це робити. Пульс виміряти і тиск спеціальним препаратом. Є у мене вдома електронний апарат цифровий, який нормально виміряє. Дізнався, що в мене хороший тиск і пульс. Інструктори запевняють, обізнаність громадян вражає. Більше знають основні правила. Але щось потрібно і відкоригувати для того, аби не схибити і не розгубитися у відповідальний момент. А особливо, якщо зважувати на ситуацію у нашій країні. В першу чергу це серцево-легенева реанімація. Так як в теперішній час в нашій країні вона особливо потрібна. Плюс різні травми, переломи, кровотечі. Багато людей, вони знають, але настає ситуація і відповідно людина тіряє. Виходи на площу допомагають згадати, повторити і відповідно в ситуації не боятися застосувати цю першу допомогу на практиці. Але тільки інструктажами під час акції волонтери не обходяться. Марія Кіченко запевняє, що активно працюють та навчають надавати першу медичну допомогу не тільки у день її відзначення. Тренери та інструктори проводять такі навчання і в організованих колективах області. Навчено 274 чоловік. Це по 24 годинній програмі, навчальній програмі. І навчено 1876 чоловік. Це по 6-годинній скороченій програмі. Під час акції кожен має змогу долучитися і до благодійності. Зібрані кошти підуть на допомогу внутрішньо переселеним особам. Такі ж акції товариства, окрім Ужгорода, відбуваються і в усіх районних центрах Закарпаття. Після літа та відпусток до звичайного робочого ритму адаптуватися буває нелегко. На зміну хорошій погоді і активного відпочинку приходять і дощі. І хоч у медичній термінології немає такого вислову, як осіння депресія, психологи не поспішають його і відкидати. Вона дійсно існує і загрожує неприємними наслідками. Наші журналісти поспілкувалися із психологами, тож далі розкажуть про перші симптоми осінньої депресії та як її уникнути. За словами психологів, кожен п'ятий має схильність до осінньої депресії. А це не тільки жінки, як зазвичай прийнято вважати, але й чоловіки. Неприємні симптоми пов'язані в першу чергу із погодними змінами, які також впливають на людський організм. На вулиці стає менше фарб яскравих, більше сіре таке все, туман, дощ. Існує такий метафоричний вислів. Якщо весна – це ранок, літо – це день, а осінь – це вечір, то ввечері зазвичай люди переосмислюють, як вони прожили день. Людина під час осінньої пори переосмислює свій рік, як вона прожила. При перших відчутних симптомах психологи радять не гаяти часу, відразу звертатись за допомогою. Коли в людини з'являється апатія, фізична, емоційна втома, порушення сну, апетиту або відсутність апетиту, або надзвичайне заїдання будь-якої проблеми, коли порушується сексуальна функція, коли з'являються жахи, тривога, страхи будь-чого, нав'язливі негативні думки, важкість у перенесенні побутових стресогенних ситуацій або проблем, вирішення проблем, я би дуже і дуже радила звертатися до психологів, психотерапевтів і пробувати розібратися, чи не є це якийсь невротичний розлад. При ігноруванні перших сигналів хандри наслідки можуть суттєво відобразитися на здоров'ї людини. Психологи констатують, що практично 70% хвороб – це наслідок психосоматичних проблем, яким пацієнти не надали увагу на ранніх етапах. Такими діагнозами, як вегетосудинна дистонія, кардіоневроз, вегетоневроз, дуже часто проявляються підйоми тиска, на дворі погода і метеочутливість у депресивних або невротичних пацієнтів проявляється. Але ми мусимо врахувати інше. Депресивними пацієнтами або депресією частіше всього хворіють люди, які мають психастенічний і астенічний тип характеру. Тобто, кажучи іншими словами, тривожно-мнітельні люди. Щоб уникнути так званої осінньої депресії, слід проводити більше часу на свіжому повітрі, приділяти час рідним та улюбленій справі. А головне, щоб цей процес приносив задоволення.
Угорський гурт народної музики завершив в Ужгороді концертне турне. Як проводжали артистів в обласній філармонії, дивіться наостанок. Кілька тижнів поспіль учасники музичного колективу «Селонна» під керівництвом Іштвана Пала мандрували з Закарпаттям. Рахівщина, Воловець, Міжгірщина, а днями урочисто турне завершили в Ужгороді. Концерт складався з 10 етапів. На одній сцені зустрілися і русинські, і румунські колективи. Хто прийме участь у цьому концерті, буде мати змогу побачити, що всі нацменшини Закарпаття – це одне ціле та мають своє місце в краї. Ми можемо разом радіти і бути гордими, що маємо таке багате спільне минуле. Художній керівник Угорського державного народного ансамблю розповідає, концертна програма – це спадщина багатьох віків. Величезний скарб національних меншин. Впродовж години на сцені звучали закарпатські коломийки, угорські та румунські народні пісні і танці, гуцульські мелодії. Готувались до турне більше року. Не обійшлось без підтримки уряду Угорщини. Культура завжди є святом, особливо тоді, коли два народи, тримаючись за руки, можуть гідно представляти свою спадщину. Це концертне турне має саме таку тематику. Один з найкращих народних гуртів Угорщини виступив разом з румунськими, русинськими гуртами. Ми можемо тільки гордитися, що угорський уряд фінансує цю концертну програму. Іштван Грежа каже, це велика честь супроводжувати музик. Запевняє, угорський уряд завжди підтримує творчу ініціативу, тим паче, коли це стосується народної спадщини. Чиновник поділився і планами на майбутнє. Каже, планують відкрити на Закарпатті школу народної музики. В Угорщині традиція народної музики має більше як столітню історію. Радує, що видатні угорські артисти побачили велику цінність народної музики. Вдалося відтворити цю народну спадщину та гідно її представити. Ставити молодому поколінню. Закарпаття має надзвичайно величезний скарб таких народних танців, музики. Тут століттями разом проживають різні народності. Тому ми вважаємо за необхідність не дати молоді забути цей культурний скарб. Танці наших предків радували глядачів програми протягом 2 годин. Це все на сьогодні. Дякуємо вам за увагу і за довіру до телеканалу. На все добре.